Так закінчився 18-й міжнародний фестиваль моновистав «Чернігівське відлуння». Однак присмак цього моношоу, яке тривало 4 дні, залишиться з чернігівськими та зарубіжними поціновувачами ще надовго. Кожен спектакль, англійська, грузинська мова. І цей мовний бар'єр справді було подолано. Цікаво подивитися моновистави з інших країн. Тим паче я художній керівник театру ляльок імені Довженка. Я приїхав подивитися шоу From Pennsylvania. з Америки. Чудово побачити таку широку палітру театрів у нас, навіть інтернаціонального відцінку. Ось, це дійсно чудово. Сповідь актора перед глядачем – саме така атмосфера панувала у залі під час усіх 6 вистав. Американські, грузинські, шведські та українські митці відпрацювали наповну, переживши разом зі своїм героєм його життєву історію. Інакше, за словами актора американської вистави «Кабаре» Бремнера Даті, глядач не повірить. Ця вистава про те, що всі мої друзі зникли. І я приходжу до театру, і всіх, кого я знав, вже немає. Могильщик, Отара, Чикоба вистав заключною моновиставою міжнародного фестивалю. Весь грузинський колорит розмови переданий у простій сюжетній лінії. Історії одного актора, який мріяв зіграти Гамлета, натомість отримав роль могильщика. Чернігівці почули мене серцем, і я намагався все для цього робити. Я відчував теплоту і любов від глядачів, від цієї країни, від цього фестивалю, від цього театру. Шведський актор вінницького походження привіз до Чернігова соло з оркестрової ями, але глядачам більш запам'ятався виступ українки Оксани Гребенюк і її історії пошуків жіночого щастя. Большой вопрос, что в этих чемоданах. Мы все хотим, чтобы там были чемоданы счастья. Вот. Но бывают там и проблемы, но это жизнь, и никуда мы не денемся. Наступне чернігівське відлуння організатори обіцяють за рік. Мені здається, що цей досвід цього року показує, що ми повинні робити далі. Не майте жодного сумніву. Як кажуть у народі, якщо ми тільки будемо живі і здорові, ви побачите рівно через рік, наступного року, це фестиваль є щорічним, побачите чернігівське відлуння також. Офіційним інформаційним партнером 18-го міжнародного фестивалю «Чернігівське відлуння» виступив портал «Чилайн». Очікуємо нових цікавих зустрічей уже наступного року.